Прокисное оружие. TR-76. Что оно до Какие у цены нас еще под появилось? замком, да? Или нет? Це мені сьогодні, я з кимось гуляв, а він мені типу позначив, щоб я взяв. А де це воно? Треба подивитися, де воно знаходиться. Ну, в штурмовках. Я це вчора Штурмовик? дивився. Да. Ну, то в мене закрите воно. В мене замок висить. А в мене вже відкрито. Це я, мабуть, взяв її, тому вона в мене і відкрилася. Так, це коротше треба залп обрати, да? Будемо йти в цей. Да, значить, дробовик, де ти? А, в мене ще є твій. Твій на 15 патрон. Щоб не брати тут. Ні, А то це поміняч. Десь ти взяв. А А як це як ти мене викинув? викидало? Да. А що ж мене є? Побачимо сьогодні, що. Аби хоч вони були. А це би був червоний, чи що? Хто? Залп? Ну, не залп, а мікси. Ну, ти. А, та 15. ж міхалка, то то була ж людська. Ні, то вона Червона. якась. А, червона? Да. А, ну червона, дивлюся. Вибрав. Не знаю, чи не пропаде. Ні, ну брав, то не пропадав аж, тому що і в тебе не пропаде. Щось побачу. Якщо викину. А, з ігри? То. Опять буде сьогодні чи. Не побачу. Welcome to Al-Mazra. Explore, secure intel, and loot to gain access to new missions. Enemy threat is high, so expect contact. Одна, що друга якась. Вся зброя. Так, це нам недалеко. Що то йти? Це. Але тільки немає броні, звісно, але якось так. Не врізать. Що, поїхали? Чи тут немає нічого? А ну як воно хоч стріляє? Де ти бут? Нема вже й дух. Де? Ти знайшов? Не, він. А де тут ще є? Це тут де ще мечки є, не? Да. Там люди вже. Капец, уб'ють. Хочеш? Да? Убив. І що? А, блядь, був там. А бота? Та-да, з усіх сторін. Капец. О, ще одну броньку знайшов. Давай, бо здохне. Це таке червоне, так і все. Прямко щейно. Та він везе не туди. Там усе кощей сюди. Я на жовто везе. Прицела.
Ultra One, we're getting comms interference. Advise you look for markings to navigate through the area. Азоту немає, ми поручимо закрити. Все? Я це закриваю. Ой. Хто той побіг туди, бляха? Вибіг чи стоїть? А, двері так закрили. А ці теж треба? А ці чисто, треба закривати. А, кину ящика з... А, у нас є тут, у мене немає. Ого, раз? У мене теж немає. А хто кинув? Ти. Короче, не надо. Жейте. Я на право побью. Може, це тон буде найточніше. Так. Ацетон, якщо може будеш на ходу, буде свистіть. Тобі ж поки не треба? Так, так. Чого ж не треба? Треба. Тобі вже треба? То вже давно треба, я ж. То ти ще тоді та не зібрав, чи що? Блять, а мені його подивився, що він закриває. Цю дзивились, не? Першу? Другу. Другу ні. Я не дивився, я не знаю. Кричан, а ти вже двері відкрив. Тільки груші, що? Толково. Ти взяв ключа, так? Да, ключа я взяв, що тут противогаз. Який це гарня. Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open. А це формальди. Почки я все візьму, що там. Де? Ого, куди достає? О, турель відкрили. Так, я направо побіг. У мене що, нема противогазу? Диві, теж.
Да, я дальше. Капец, красота. Так, ну тогда доверимся вообще. Правильно, я знаю. Так, ключа я нашел. Тут двое кто-то нет. Да, блядь, нажимайся. Чисто последний. Не знаешь? Не знаю. Там и... Да давай, что она закрывается якось по ту пору. Уж долго думаю. А что ты разок пошли? Тут не было никого. Уже есть. О, уже не можно. Та, можешь сей? Жидкое азотку? Одну нашел, то можешь вы. Азоту нет. То есть было 4, а это 6 нема, нифига. Рубите. Угу. Так. Что, вставляю ключа. Та ж зараз телям добігти, розпосненяться. О, великий рюкзак. Просто так. Це там маленький лежав, що ти щось не то взяв. То що лежить чадо? Два штуки взяти, да? Тобі ж не хватило, наверное. Так, це ще лук, забирайся, наверное, всякий. Хай будемо, прийдеться. За тих стволи валить. Де він іде, ні? Чи не де? Та ні, та гарно. Це ж, звісно, пише. А три, три листка броньовика. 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 Де? Азот прибрали чи що? Може той, де він не здивився, то закивав там. Ну я ні разу не. Та, що зробиш. Зараз попробуємо туди. О, а то не. Да, я забув, що тут очереді вали тяне. Ставить треба на ту сторону. На сорогу. Все. А, щоб заглядати. Ну що на. Побігли. Чи що дивитися? Побігли. Так, я вас жду. Погнали? Да. Все. Так, иди, подожди. Прямо, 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 прямо. Короче. Ну что, что там? Это? И после перебил половину. Это да, это очередь ували гарно. Что он так?
Я знаю. Бежит сюда. У нас патрон. Так. Стой, чтобы она... Блядь. Штукнул. Я штучки хотел. Тут винь штукнул. Не бачу я за бля, куди розігнався? Блять, та тікай нахер, матня встала, от блять, сука, ліз позаді десь, чого ти лізеш, якщо ти не знаєш? Ось там, ззаді, блять, сиди нахер. Де вона та херня? Снайпер? Да. А ну. Де він? Не бачу. Що бот? Все з ним, подожди, все з ним. Ти повзеш ззаді, повзи. Тут немає. Оце да. Взрив, блядь, укриє геть усіх, як він чорт знаєш де. Блядь, це... Задобав, не маєш чим піднімати. Я де лежав, бляха, аж мене достало, блядь. Не, за це він тебе піднімає. Да. Та ви все тут перебили, чи ще? Тепер дає цю, саморези дає. Саморези дає, не? Ага, роздається. Воно все познімало, що? Ні. А, на стовпі, бляха, забув. Чи на стовпі не світиться? Тихо, все світиться. Зараз тут на столі. А, нема, він зірвав його, нах. Все, я зняв. Ключа взяв, да? Ключа я взяв, ось на столі. Час, на цьому зніму щось. Буде. Все. А що там, у нього хімера ще, да? Чи немає? Лахман. Мака Лахман. Ну, Лахман, я взяв той раз. Там лежить, це. Бігом, цей раз хоч треба. Рюкзака, а броні. Рюкзак на рай. Тулях, хтось є в дверях. Бля. Люди чо? Да, а хто ж кидає? Бля, я ще цю ящику. Блядь, мене спалили, ні хрена.
Та я сам собі мені нахера ти. Ну. Це все мене спалить. Блядь, і ти. Все? Нема чим піднятися, якого хера? А тепер, блядь. Сука, це ж надо стрілять по мені опять. Ти не звальнув того, так що? Наверно. А чому мене бруні, блядь, на дві пластини, якого хера? Ще, ще, блядь. Там ще один, діструє. Це ще один. Та бля! Зараз би... Це срока. Зато ми скушимо. А він того піднімає. Так, завалив одного. Другого добивайте, добивайте, бліна. Все. А последний? Ну, вроде бы да. Там же ж один лежит около дверей. И це двое. А он цей грубидию набрал. Очки есть у всех? Yeah. А я уже ящика опять взял, я же выложу. Коли я успів забрати, то він мене. Так, наша вина є, в принципі. Косту. Яке оружие. В цих спешках сікер, там воно так палає, ти бачиш зараза як? Все, несем цих, все, ще хтось іде? Тут. Що, йде може? Наче все? Ділися, взулися. А де, погнали. Оцей, подожди, що там? Тут. То, ящик я взяв, чи що? Ні, все. Та я дивлюсь, що там. Все, побігли? Оружие. Не, оружие я не брав, але... Блін, а це вдвох, блять, давай. Moving. Ultra One, there's increased enemy activity. Ultra One, да. We're seeing increased activity in the area. Stay sharp. Козакинений. Я глянув, та думав. Бо ти ж не, при... не присідай, не ховається. Це таке. Що говориш? Це ці мішення, це ці. О, там хтось, мабуть, є. Або між собою б'ються, або хтось там є. Що так? У нас... Він, в мене дрон камікадзе ж є, я про нього геть забув. Все, на рисунку. Очки всіх є? У мене є. Треба. О, знайшов азот туди. Покажи їм, може в його я нема. Є? О, бере. Вибираю. Віночки допитаються. Коротше, побігу.
Так, 90, 100, 80. А, чи це тут десь? Блять, не люблю, як оце переключається. Такого не таке. Це щось. Та ти чи він там стоїть? Все. Хтось, наверное, не буде. Спали. Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open. Ще разок. Ну, давай. Welcome to Al Mazra. Тут евакуація наче не помінялася. Лошиці вчора заходив тут. Нова евакуація з'явилася. Помінялася, так? Ну. Чи додавалася? Додавалася. Одна точка. Ну, не евакуація, а висадка. Не помню. То там евакуюють. Стріляв так довго, то що? Я не здух. Таке ж. А я зразу очки візьму. Я зразу знайшу очки. Поберем автомобіль, якщо тут є, конечно. Тут немає. Зараз все сюди. Зубна паста надо. Оружейне масло. Це дуже і масло, так? Ну так, да, зубна паста, оружейне масло. Та що буде кого? А ти зробив що?
А, носорога цього зробили? Ні. Там я не помню яке. Де він той? Він не їде. Блять, от і машина розберет. Десь люди вже. Ось опускаються. Вона розрушить один одного. Вона, бач? Мінометний удар посилали. Блін, в мене броні. Не знаю, є чи нема. Полистка не фото. Та й тут зараз десь. Це був Мало було зайти в лікарню, хотів газу взяти щось, чи таблетки ти, чи що. О, тут є оці. Масло, якщо тобі оружей треба. Да. Блін, диски в мене два. Зашифровані. Вони мені треба зараз. Аби тут продати мене. Ти що думає? Я це закриваю. А, ти закрив, так?
А, меня закрыл. Кто той? Наверное, я не знаю. О, открыл. Ты, наверное, на кнопки там нажимал. Опять закрыл. А ты в другий был, или нет? Я с правой стороны, только в другий был, закрыл ее. А, есть еще. Так, это же ключ должен быть здесь. Да. Ну все, я первый с правой стороны. Ты нашел? Не знаю, сейчас с правой стороны первую открываю. Видишь, что воно ничего не закрылось? Не закрывало. Ключ нашел. Закрываю, але я выехал. Ключа нема. Не нашел. Ты там шеф. Ultra One activity is increasing near your location. Stay alert. Так, я напробую. Відкинемо. Пітолку візьмемо. Так, тут нема карти. Нема от этой стороны, чистый раз. Ключи все там, значит. Так. Я тут был уже, да? А вы? А, там начали закрывать. А в чем ты был? Вот это там я не был, открывай. Ключа я нашел. А так бы что там не мать. На выход. Закрывай. Я один встал. Нет. Marking self revive. I take that self revive. Thanks. Thanks.
эвакуируется. Ultra One, there's increased enemy activity. Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Где ты-то? Сейчас скинем броника мы. Ассо. Двойник нашел. А? Двойника нашел. Да. Так, а теперь будем... Але что эвакуировалось. Подожди. Сейчас я говорю. Где ты? Ты бутен. Так быстро, что он не успел подбегать до двери. Оружейне масло тут ось об'яжчик. Задовбали тут палії. Ти подиви, спалять нас. Блять, в мене немає броні. Задовбали. Це що, блять, попалю тут. О, що якесь не знаю. Гідрохлорид. Ацетон треба? Да, мені треба, дай. От там у ящику. Ацетон, о, забрав. Гідрохлорид тобі, а, тебе ще не відкрилося? Та мені. Все, погнали. В кого ви стріляєте? Це той там, бля, засів. Время. Час, час іде. Ще хтось припреться. Так як той раз. Так, саморези всіх є. Все? Блять. Хтось пістолет. Це не надо. Все, побігли. Побігли. Вона стоїть. Де вона? Лази роботи. А, я коло мене. Що ти хер? Блять, боти. Все чи не? Та ні. Ні. Ти то. Ні. Я ще не бачу. Да? Я не знаю. Але двері ж відкрилися чи? Да, да, щось відкрилося. Закричало, знаєш, ти двері відкрилися? Да. Да, відкрилися. Подожди, а де ми? Це мене ти в сторону побігло. Що? Блять. Та не, біжи сюди. Я не знаю, там було тут хватає. Та ти стріляєш? Да. Тому. А ну подожди, патрони кину. Це. Треснять, зараз ти тут. Де вона? Диви, підліз уже близько. I'm taking fire. Grenade out. Ти він вона грібало цей.
блядь, убей. Блять, блин, а ну стой, я сейчас трону, не далеко? Где он? Он уже там? Сейчас. Сейчас я трону. Это кнопка. Все, он же дохлый. Ой, блин, Коля. Я и тут и так. Не та нажав. А, ты тільки мене з прицем піднімає, бля. Я його зірвав так. Куди ти нахер побіг? Блін, броні немає ніхера. Да. Ти чо? Ти чо, візьми, а чо, я взяв? Я снайперку забрал. Короче, это лохмана мне нафиг. Ultra One, there's increased enemy activity. Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Ты, блядь, куда побег? Чуть не подорвал, пьедно. А то иди. А где ты? Здесь. Аж. Возьми его ногу на ящику, на ящику еще сними. Це тролях ти, бля. Бля, я її став, як це вона не зірвалася. Це вона знімає тут? Так, на що? Цей. А, в тебе є, це мене, я цього не маю. Реслук. Мене немає цього. Так, тут теж. Куди нахер дивиш? На берег знімаю щось. А туди є смисл іти чи нахер? А толку вже куди йти? Так, ключ у тебе. Ти пішов, бля. Не підірвець. Погнал, ты уже. А хай зайде уже. Хай зайде, зайде. Подивиться. А в нього постір забув. А ну нафиг є ж. Рюкзака він дав вже, да. Все. Пішли. Маркін Літос! Блять. Це тільки разом так піздець. Кидає десь хер. Та хоч би такого вбивати. З ящиком бить. Та не чудо. Блять, заебало он уже отпихотится. Taking effective fire! Ё, она, блядь, еле бежит, я оружие ваш пячешь. Блять, брони нема нихуя. Що за тобі до мене тут посильнює? Тільки де вони?
А, все. Да. Очки уже в психе. Да. Очки уже. Слих. Ты где бежишь? Да, бежу. Дэви? Сейчас. Ultra One, be advised. Hostile active. Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Выход. Тепер мій вондел, чи тебе що? У мене там ще вондел треба. Жорсткий диск мав з вондела. Ну, подожди. А щось дали. А, щось ви. А, це ж зробив цю. Це її треба перезагружати чи воно. Welcome to the DMZ. Explore secure intel and loot to gain access to new missions. Enemy threat is high, so expect contact. Так. Що ми будемо шукати? Де шприц-пістолет є? Є. Зоні. Не хоче гроші добре. Я вчора розвідку і відео шифровані диски. Да. Тобі що вже було збинало? Чи тебе ще не тпілося? Та нема в мене. Евакуювати з вондала. Ще немає? Нема ще. Ну то маю на увазі. Ти вікна б'єш. Якщо б сквозило. Ти протягів боїсь? Да. Блін, скільки ботів, це капець. Щось товчуться, чи то люди? О! Наче бот. Ні, воно людина, да? Да, прилетіло. Ти
Тільки ж, блін, хто людей? Ось все. Ось все. Повалив. Вони нічого собі. Блін, не бачу. Не видно, геть ніхана. Лежить. Чи не? Коли у нього наче бігає. Нема, не лежить. А, наче дохлий, то бот дохлий. А, лежить. А хіба воно показало, що він... Там під, підлетимо, не знаю. О. Ще звалив наші, так? Аби ж було видно кудись. О, повзе воно, збитий. Ось там вже це. Ага, все вже видно. Поповз. Ну, долечіть. Бляха. Я полетів, де? Тут страх. Блін, боти, піздець у спину. Так, один ли... Нахуй, блядь. Один лежить, а другий... Він десь там повзав. Да, цей добив? Да, наш добив. Я не встиг до нього добратися. Що там немає? Вже нема. Машина. Все. Електричка якась. Поїхали. Чи хто це лік? А де вона ділася? Я не... А це таке, хоч золота прицелиш, бляха. Такий гамняр. Хай так. Срак, хай там лежить. Так. Так, треба цитадель, але немає пропуску. Мене є, мене є. То пішли десь шукати цитадель, мені треба дві штуки. Ого, це одна хрена. А, це та хренова. Не, ну ось що. Або з боку тут брати. Що, побігли? Далеченько, ну. Ось там, і там вже хтось і турель поставив. Ой, поки перезаряжусь, то буде гамба. Сказав. Taking effective fire. I got you. I've got you. На шабі же стріляє. Перейся, блядь, перейся. Все, блядь. Я не знаю. Все, блядь. Перезаряжай.
Та давай мішень з ними щось там щось стріляється. Dropping ammo here. Побігли дальше. Тут ховається десь тут. Давай. Дивися, ну подожди. Там люди, Толя, там люди, отам. Надо десь нагору. Немає, блін. Та наче бі... Да-да-да-да, бістро щось так бігає. Ого, хтось це мене... Снайпер. Це тут, де я заглядаю. Я на кишу виложу. Оце я забіг. Та цитадель, бля? Да. Бляха, вилазь. О, хтось на турельці. Чи на цій. ЛТВшка. А, це бути, бути. Хтось... Блядь, де ж воно стріляє снайпера? Ти снайперкою стріляєш. На тому. Мене тільки що лухну. Наверху? Найшов. Найшов де. Ти? Так. Нанюхав його де? Да. На землі? Да. Тому. Він активував дрона. Так що дивись. Тут не бачу я нікуди. О, це вже побачу. Звалив? Звалив. Бляха, патрони кінчились. Він там не один. Де? Не, один в здані був, у здані, дивись, добивай, якщо. Блядь, мене, сука, один в здані, блядь. Ти не бачиш, як він вибіг? Та не бачу, бро. Блядь. І цей стоїть, вилупив, йобло, блядь. Ти бігать. Ой, ви один на одному сидите і не бачите. Він забіг назад. Та я бачу. Я дивлюся, чи з дарини виходить. Він або того піднімає. Чи я того не добив, я вже не помню. Я його, мабуть, тільки звалив, або не вспів. Бо він встав, блядь. Де стріляє снайпер, блядь? Це наш. А, то він за тебе бігає. ВПВ включили. А, де справа воно стріляє? Ось сю, блядь, бач? У дверях, прям. Це де стріляє? Отходь, отходь. Або може ззаді бути, ще один. Це наший?
Что не такого? Блять, хуй боти не розстріляються. О, це. Пиздец. Ну то и, блядь, роби, я хуй его знал. Ты так. Чи воно, блядь, не дивляться, не знаю я це. За червону лінію пливи нахуй. Ну то ті приглашали, може піднімуть, а ну, нажимай. Sending medical request to nearby operators. Запрос кидали. Вони запрос кидали, коли живі були, а не. Біжить. Та все себе вб'ють, блядь. Меня все тут треба. Ти хуйня, не знаю. Біжить хтось. Опять. Ось його дивіться. Ну блядь, якого ж ти хуя, ти ж перезарядилося. Чучало йобане. Що за хуйня? Перезарядилося і ще, блядь, не можна було вести. Де моя бронька? Та він один? Чи що? Ну, ні, він не один був, князь. Стой, підняв його. Бистро. А, все. А він мене на підфіст, а у мене це не віднець. Коротше, я його підфіст. Ближе біло парковки. Що? Нашого вже? Це хтось є? Да. На вході десь? Блядь, броні немає, не? Що це є? Я одного вольнем, одного вольнем. Оце він і є. А наш і зразу втік чи що? Чи то той втік? Я не знаю. Ти спокійно. Зараз буде опять нарвались. А, наш і, да, покинув, а до кого це він, блядь? Ні, нашого прибили, той, да. Ну, піднімай. Воно зверху ще один. Наче біло чи то що. Це скільки? Одного підняли, значить це ще один треба, ще десь один є. Вже двоє просять? Зараз буде той піднімати, той, що перейшов. Він нагору переліз. Нагорі десь? Ось тут бігав, да, отут. Ось що? У цій комнаті, бляха. Це капець. Він його завалишив? Я чув, що там не було нікого, я забіг. Він десь по сходах побіг? Навірно побіг, бо цей нож піднімає. А, цього, блядь. Я тебе, блядь, лярва, нахуй. Ти живий? Де воно? Де воно? А сіла. Срок уже. Лялька, городом. О, лялька. Хто? Лялька.
Ну, мені тут ще треба вже, блядь, повно грибовсі. Гранати. Броні, все не, є. Не хватає. А цей хемлок, лучше я візьму М13. А, це, а, да, зараз як піднімають, треба їхати. Блядь, або треба самим... Піднімати, значить, блядь, може. Блядь, броні нема. Короче. Нема ящика з боєприпасу, з броню. Йобані боти ці. Я піднімаю. Прокачані. Оцісь. Компанії. А вони приїхали. А їх до хрена. Може вони. Блять, де ж це броня? Нема броні в лісі. Тут їх до хреніща. Блять! Откуда? Через стіну вперед. Патронів немає. Патронів? Да. І ящика немає. Є, кидаю ося. Ти не назвісти. Ідіть беріть поки. Поки, блядь, ці противогази повикидають, то пана грибов. Так, треба ушатувати, бо вони будуть бігти і бігти. Ти, блядь, зевзаки. Так, воно ЛТВшка стоїть. Так, це вже... Ти всі ген 13, блядь. Так, ну. Тихо. Що побіг так, там ще давай на машини та. Де воно, блядь? Мене... Так, я тебе, блядь, і замахнусь. Ключ від велопарковки є. Я так кричав, що аж чув, як по відео, як. Аж почув через наушник. А, ти тут десь евакуація на стадіон, так? Да? Ні, то нам... Подожди, велопарковку давай, чи не надо. Та вже время. Ну, там... Радіація колона. Парковка де? Де? Ти ще вже забувся. Блядь. Ёбаный блядь. Так, я везу. Ultra One, Dino Force, inbound for extraction. Be advised, gonna be a tight window. Is no longer possible in that area. Get to an alternate extract point.
Да давай, твою мать. Поебало, блядь. Ру, завдання не зробили, а так би засчитало. Це тотальне зачистування? О, одну тільки. Одну засчитало, зачистило, друж, ні, не встигло. Щось ніхто не пише, ніхто не дивиться. А ти де? Твіч? Твіч, да. Welcome to the DMZ. Exploring, looting, and securing intel will open access to missions and targets. Expect resistance from local forces and watch for other operators in the AO. Чон, цитадель? І що? Got eyes on the enemy stronghold! Це треба перепливати, або... Це бета. Открывай. Да. Вот бляха. Это патроны. Как пока перезарядись это. Я з щитом бігав, чекай. Налазили. Оружейна масло є. Ось цьому чемоданчик мера. Так, це тоді? А чого не защитує? Чи це перед дві? На горі йде. Та ні, должен щось не засчитати, якщо. Або хтось тут ще лазить. Take fire! На горі все там. Замок.
це сейпа вже. Блін, це... Це ці щитоносці мене вбили, та воно. Він же ж... О, все, зачитало. Розкрив щитоносець, а то він вибіг на двір оце. Це з лицього воно. Все десь коні бігає. Так, що? У музеї цей піроман чи хто він то? Ultra One, the safe is open. Secure all contents. То треба в музеї. В тебе є ключ з музею? Ні, в мене. От круїзного центру. І велопарковку. Давай де велопарковку. Бля. Де вони? Щось дві штуки. А, все, так? Да? Погнали туди. Погнали. Де ти? Блять, заїбали. Куди там бігти? Тут не менше їх, так що ти туди прийшли. Тут їх наче по цього стадіону. Да. А тут хто є десь? Поховалися. Клас. Це їх безконечно, наверное, бляха ці. Зараз здорово. Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp. Відкривайся слідчий, чи тебе вже нема. Є. Кажись. О, є, є. Я що не вбив. Блин, броні нема, це ж. Треба магазин десь через дорогу.
Значит, и гранат не выкидал, и гранат. Actual Ultra One, UAV is in orbit over your location. Машина вот Завдання зроблено. Так, мені три контракти треба. Elimination contract here. Де? За 3 кілометри. Нічого, машину взяти. Здесь машина. Тут оно все рядом уже. Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp. Ultra One, Intel's tracking the position of a high priority target. You have execute authority. Блин. И патроны кинцы. А подожди, дайте патроны здесь. Это около меня, блин. А что ты? Тике да? Все. Просто туда. Ultra One, this is actual target EKIA. Good work.
Де ті патрони, де він кинув? Та а як кинув там тут? От, блядь, не встиг. Зарази. Де сюди, де ти там? Ти вже піднявся? Піднявся. Блять, із боти хоч би один патрон випав. Випадає, де не те, що мало. Та, а ти внизу? Десь? Та, десь внизу. Так, завдання беру. Немає ящик. Нема. Магазин нахуй. Завдання якесь треба брати. Що його брати? Скільки врема? 4 дні. Евакуація по спині. Все тут. А, я забрав. Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open. Ты что, ты взял что? Що де вже ті всі? Евакуїрувався. Так. Тоді оце все. Actual to Ultra One, winds are picking up in the AO. Advise you get to extraction before radiation moves in. Got your search contractor here. Гай Гарцелле. Ultra One, enemy threat is moderate in the AO. Блять. Чому все не перестрив? А не хоче, не блять. Я щось кругами бігаю. Третій.
Блять, опять вон. Это не было. А, ну. Одним патроном. Actual to Ultra One. Objective secure. Proceed to extraction and you'll earn a bonus. Elimination contract. Вот, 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 ящик. Что? Ящик, который возьми. Задание. Ой, бля. О, все в цей хер бежит. Противник пустят. Ну, это який спасть. Все, что это не за... Вот и... Галечек треб. О, це тут пропечено. Цих довше треб. Цих мак... Диви, бля. Моими рухами. Не впустили, проебали, бля. Пишка, це таке ще складе. Так. Десь їде. Hostile UAV overhead. Вже БСП. Я це вийде. Я тебе, блядь, замахну. Если же люди тебе прибили, то... Это бот. Без пепи. Все, теперь к нам эвакуации. Ultra One, all supply boxes secure. Solid work. Сюда, наверное. Так, я побег туда на эвакуацию. Дуже идти тут. На ту, что отмечено? Да, якщо там людей, конечно, нема. Давай. Ти де? На хищі я сюди перескокую. Стрибай. Де? Стрибай. Я щось тебе не пор. А, тут. Ходіть, блядь. Там людей, конечно, нема. Ultra One, enemy threat is moderate near your location. А ну викинчи. Бути до хрена. Ultra One, extraction is inbound at this time. А шо, воно визвата? Уже визвав хтось? А ні. Тільки шо, це ти ж визвав. А, та я щось не нажимав, я думав, що вже хтось визвав. Та, блядь, вилазь. Зараз припливу чи приближайся. Там противник!
мало. This is Dino 4. We're approaching the LZ now. Keep it secure for us. Так, наверное, все у нас сегодня. Чем маленький сейчас. Цей вондел, ты засчитала 3, да? Чи ні? Да. Ну, 3. Це ти кому? Боти на ботах. Це мене ж... Welcome to Al-Mazra. Exploring, looting, and securing intel will open access to missions and targets. Expect resistance from local forces, and watch for other operators in the AO. А? Да-да. Сейчас... А ну... Чи це близько? Треба, наверное, дальше отбігти. Не, засчитав. Засчитав. Де там ти бути? Не видно. Десь побігає. Ultra One, enemy threat is moderate near your location. Тут десь один зайшов, чи має він вийшов? Вимерли? Але близько, бля. Треба трошки відбігти. А не, захватав.
hunt, completing contracts will earn you cash to use at buy stations. Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open. Ultra One, your squad is scattered. Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Как вы задолбали, бля? Можешь завдання туля брать там, да. Про сейф открыть, я в цитадели. Так что десь там недалеко бігает. Немає тут. Воно же все. Сейф контракт here! Activity in the area. Stay sharp. Come on!
around. Bastards! They're shooting at me! Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Куда їде? Щось робить, блін? Щось робить. Завдання на охоту зробити? Думаю. Да. Де воно? Може, що їхати в аеропорт. В аеропорт їхати, ну. Там ну, да, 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 да. Вишки вже.
Троє вже? Двоє. А? Вже двоє коло вишки, кажу. Опа, хтось по нас стріляє, це вже не було тесно. Щось як там піднімуть, сильно близько не під'їжджаємо. На горі. Угу. Один знизу. Та дивіться, може ще і тут сидять десь. Один знизу, воно полетів один. Вже там бігає. От, блядь. Где? Капец. Там до колотих рук. Нанизу. Лишися. Довго цілився, блядь. Двоє там. Тінь падає моя. Вон, це наші підняв кого. Та пиздец! Ой, бля, це пиздец. Підкралася, сука. Як це я так проїв? Тільки чув, що щось шарути. Один до гори поліз. Влетів. Щось я не чув, що БСП включали. Чого не бачу. Давай. А, то їх там двоє? То двоє, він же ж підняв одного. Та, блядь. Yeah, I'm back! Дрон камікац. Ти ще, да? Не. Перестрільний місто. А, це цей. Да. Це я ж наче вбили. Ну бігай, давай бігом. Бігай десь. Быстро це піднімається. Тільки ти де? Я наверху. А, ти наверху. Як патронів немає. Осю лежить на землі, осю тут бігає це. За углом. Наверху, на цьому зданні, да? Да. Десь там стріляють, нахуй завалили. На ліс, десь стріляють. Я оттуда. Того хтось стріляє, так? Мене підняв. Ось, блядь. Ну, те саме, щоб тебе підняв би. Воно зверху стояло, бо він вже стоїть ліс на гору, блядь. Це не встиг. Це я стався не. Угу.
стрелять треба, блядь. Його, блядь, бо ти запиздячили, ну. Матняна. Та шо я не знаю. Це він приєднався, шукає. Mm-hmm. Location has been targeting other squads. Be ready to engage. Пробуй. Я вже все. Давай, пока. Давай. Welcome to Al-Mazra. Explore, secure intel, and loot to gain access to new missions. Enemy threat is high, so expect contact. Ultra One, enemy threat is moderate near your location. Activity has increased in the area. Grazie. Keep your eyes open. You are taking effective fire.
going south. Don't worry, you'll make it. Grazie. You're a hard bastard. You'll make it. Got armor here. Don't I've worry, got you, mate. You'll make it. Attenzione, this sector's hot. You are taking effective fire. Possible enemy here. Hold back up. Let's go. Bomb drone. Sun incoming! Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp. Moderate in the AO. Stay with it. It's nothing. Moving here. Moving. Moving threats in the area. Ultra One, enemy threat appears low in your area. Ultra One, actual. Enemy airspace. Ultra One, copy your medical request alerting nearby operators.